У гетьманській Україні рівень грамотності серед селян та козаків був високим. У 1768 році одна школа припадала на 746 чоловік населення. Однак освітня політика царського уряду призвела до того, що вже у 1875 році залишилася одна школа на 6750 осіб. Наприкінці 18-го, початку 19-го століття освітню діяльність продовжували проводити школи при церквах і монастирях. Середню освіту населення могло отримати в колегіумах, зокрема в Чернігівському колегіумі. До 1817 року вищу освіту можна було здобути у Києво-Могилянській академії. На західноукраїнських землях вищу освіту надавав Львівський університет, діяльність якого було відновлено у 1784 році. Відомою постаттю української культури кінця XVIII століття був Григорій Савич Сковорода. Він вважав, що в Біблії прихована і сконцентрована вся мудрість Всесвіту, а людині потрібно її пізнати. Перу Григорія Сковороди належить ряд філософських трактатів, зокрема «Брань архістратига Михаїла з Сосатаною», написаний у 1783-1788 роках. Українську культуру видатний літератор, який володів латинською, грецькою та іншими мовами, збагатив перекладами творів Цицерона, Плутарха, Овідія. Твори Григорія Сковороди, написані живою образною мовою, несли людям кобзарі-бандуристи, що були народними улюбленцями. Григорій Сковорода та кобзарі внесли значний вклад у розвиток української культури кінця XVIII століття. У першій половині XIX століття російський царизм покінчив з українською школою і надав їй становий характер. Для дітей купців і службовців були відчинені двері училищ. Дворянських дітей чекали в гімназіях, ліцеях та університетах. Для підготовки до вступу у середні та вищі навчальні заклади для дітей дворян відкривались приватні пансіонати й школи. Нижчі верстви суспільства, серед яких було багато українців, могли розраховувати лише на парафіяльні двокласні школи. У 1805 році з ініціативи громадського діяча та вченого Василя Каразина відкрився Харківський університет, який став важливим центром науки і освіти в Україні. У Києві у 1834 році відчинив двері університет Святого Володимира. Першим його ректором став Михайло Максимович. На початку 19 століття запрацювали заклади нового типу – ліцеї. На півдні України в Одесі у 1817 році відкрився Рішельєвський ліцей. У 1820 році Ніжинська гімназія вищих наук, освіту в якій здобули Микола Гоголь та Євген Гребінка. Значних успіхів досягли науковці, що працювали в навчальних закладах на території України. Підручник з курсу математики професора Харківського університету Тимофія Осиповського десятиліттями залишався головним підручником в усій Російській імперії. Ім'я його учня Михайла Остроградського, талановитого математика, стало відоме науковцям Європи. Він працював академіком в Петербурзькій, Паризькій, Римській та Туринській академіях наук. У 1822-28 роках Михайло Остроградський удосконалював свої знання у французькому коледжі у Парижі, де слухав курс лекцій Андре Марі Ампера. Помітний внесок у розвиток науки зробив Микола Маркевич, український історик, поет і етнограф. З його творів, зокрема «Русалки», «Іван Купала», постають міфічні постаті, описи народних звичаїв та обрядів. У творі «Гетьманство» звучить ностальгія за героїчним минулим 17-18 століття. Він одним із перших в українській романтичній поезії створив образ народного співця кобзаря-бандуриста. З історичних розвідок найвідоміші творі, зокрема «Мазепа», «Про козаків», присвячені козацтву та національно-визвольним прагненням українського народу. Великою популярністю серед сучасників користувалась історія Малоросії, що приваблювала романтичним описом минулого України та її діячів. Серед природничих наук виділилася медицина. Суспільство потребувало кваліфікованих лікарів та аптекарів. Це призвело до створення у 1773 році Львівської медичної академії. У 1787 році в Єлисаветгараді з'явилася перша в Україні медична школа.
Великий внесок у боротьбу з епідемічними захворюваннями вніс видатний український лікар, засновник епідеміології в Російській імперії Данило Самойлович. Завдяки рекомендаціям Самойловича у 1784 році було подолано чуму в Херсоні та Кременчуці.